У Києві визначили переможців щорічної будівельної премії iBuild-2021. Серед лауреатів – компанії, які роками працюють на будівельному ринку і застосовують нові технології та матеріали. Зокрема, нагороду «Лідер року» у готельній нерухомості отримала компанія «Lev Development», що наразі будує 4 готелі у різних містах України. А у своєму портфоліо має більше 17 успішно реалізованих будівельних об'єктів. Більше про подію дивіться в нашому сюжеті. За словами президента Конфедерації будівельників України Лева Парцхаладзе, обрати переможців було складно. Спочатку у кожну з 57 номінацій відбирали від 10 до 20 номінантів. Після цього їх оцінювала група експертів і визначала, хто увійде у трійку лауреатів. Строительную отрасль можно по-разному смотреть. Если посмотреть по сферам деятельности, у нас не только жилая, гостиничная, офисная, складская, коммерческая недвижимость, промышленная недвижимость. Вот это все тоже недвижимость, поэтому у нас все эти номинации есть. Потом они идут по профессиям, поэтому мы и вдоль, и поперек, по сути, постарались охватить все сферы деятельности. Однією з найцікавіших номінацій стала «Лідер року» у готельній нерухомості. Адже якість готелів, що приймають зарубіжних гостей, впливає на імідж України за кордоном. На цю винагороду претендувало аж 3 лауреати. «Лідер року» у готельній нерухомості «Lev Development». «Lev Development» пропонує своїм клієнтам гармонійний простір. Це девелоперська компанія, яка реалізовує житлову та інвестиційну нерухомість з 2015 року у 5 містах України. Портфель компанії складається з 17 проєктів на різній стадії реалізації, 4 проєкти з яких – інвестиційні готелі. Кожен з проєктів «Lev Development» має свою родзинку. Наприклад, готель «Прем'єр Резорт» у Буковелі підкорюватиме серця туристів та місцевих жителів видовим рестораном та інноваційним анті-ейдж-комплексом від кращого оператора індустрії здоров'я та краси. Та незважаючи на досвід компанії і впевненість у проєктах, отримати таку почесну нагороду було дуже хвилююче, зізнається співзасновник компанії Олександр Островський. Звичайно, для нас це була несподіванка, але компанія «Lev Development» багато років працює в галузі, ми створюємо і будуємо багато готелів. На нашу думку, це дуже важливо для нашої держави будувати якісні готелі, надавати класний сервіс. І ми залучаємо нашу команду кращих архітекторів, краще архітектурне бюро, кращих підрядні організації. Нагороду в архітектурній галузі отримала компанія AVG Group, яка й проєктувала ще один готельний комплекс для Lev Development у місті Яремче на Прикарпатті. Співзасновник архітектурної компанії Андрій Войтко каже, що це буде дружній готель з демократичними цінами. Заходиш в цей готель, ти не приходиш в готель, там де класичний ресепшн, класична там зона відпочинку, ти якби приходиш додому, як фільм «Друзі», пам'ятаєте, там така френдлі атмосфера. Там кафешка, немає ресепшена, той, хто тебе реєструє, сидить десь там на дивані, ти підходиш, роботизована система, ти сам можеш заповнити все, невеличкі такі класні, недорогі номери, він такий більш молодіжного формату. Крім того, у готелі «Сітізен Я» заплановано побудувати фасадний мультимедійний ліфт, що підніматиме гостей на дах, який стане простором для різноманітних подій. Керуючий партнер «Lev Development» Павло Барчук каже, що зовсім скоро там можна буде відпочивати. Та він вже на стадії констракшена, тобто концепція вже визначена і він вже реалізовується досить успішно. Ми для себе бачимо Яремче як недооцінений такий формат, який буде дуже недооцінена локація, яка буде дуже швидко і динамічно розвиватися. За словами президента Конфедерації будівельників України Лева Парцхаладзе, кожного гравця на будівельному ринку потрібно об'єктивно оцінювати і визнавати кращих, адже з конкуренції народжується якісний сервіс. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».